Депутати не проголосували за передачу з комунальної власності у державну недобудову на 3-й Слобідській та перекриття вулиці Галини Петрової. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий день! Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. На черговому пленарному засіданні 51-ї сесії Миколаївської міської ради депутати не проголосували за передачу з комунальної власності у державну недобудову на 3-й Слобідській. Після розгляду питання на комісії з питань житлово-комунального господарства його знов обговорюватимуть під час наступного пленарного засідання сесії. Нагадаємо, сьогодні вранці під міськрадою мітингувало 65 студентів 3-го курсу медичного інституту Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Вимагали передати їм у користування недобудову на вулиці 3-я Слобідська. Там планують створити університетську клініку. Сьогодні вранці на вулиці Галини Петрової між вулицею Робоча та вулицею Шосейна перекрили дорогу. Тривають ремонтні роботи на теплотрасі. Минулому році нам була затверджена НКРЕКП інвестпрограма. В інвестпрограму входить заміна теплотрас по Галини Петрової. Опалювальний сезон закінчився, і ми готові зараз її побудувати нову. Буде заміна старої теплотраси на нову попередню ізольовану трубу. На місці працюють співробітники обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго». Довжина труби, що планують замінити, 150 метрів, діаметр 273 міліметри. Матеріал – залізо. До даної мережі підключено близько 140 будинків. Теплотрасі більше 30 років. За останні два роки ми більше 4 разів копали тут. Глибина залягання близько 4 метрів. Для того, щоб більше не копати цю ділянку і один раз зробити нормальну дорогу, ми міняємо її на попередню ізольовану трубу. Попередній ізоляційний термін гарантійний – 49 років. Ремонт теплотраси виконують за гроші обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго». Планують завершити за 1,5-2 місяці. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї в експозиції представили відреставрований експонат, який пролежав у фондах музею понад 40 років. Це череп косатки. Як він потрапив до музею та скільки знадобилося часу на реставрацію, дізнавались кореспонденти Суспільного. Відреставрувати експонат вирішили для презентації його на виставці, присвяченій Атлантиді. Експозицію в Миколаївському музеї суднобудування та флоту планують відкрити в кінці квітня. Художник-реставратор Володимир Гаврилов каже, відновлювальні роботи тривали 1,5 місяці. Ось границя дорощеної частки. Оцього всього не було. Зовсім воно було відбите. Це ми моделювали по іншій щелепі. Деякі частки черепу тонували, деякі підфарбовували. Положення експонату не випадкове. Хотіли, щоб вона немов випірнала з води, каже реставратор. Ну, це давні наші надходження, був він переданий ще в 1971 році. Він був переданий обществом охорони природи. Ось це череп самої великої касатки, касатки хижі. Чорне та Азовське моря не входять до ареалу проживання цих китоподібних ссавців. Де саме експонат знайшли, сьогодні точно невідомо. Ви бачите, що череп не має зубів. І судячи з того, що на щелепах є такі зарубки, сліди від секири, то ми допускаємо і припускаємо, що ця касатка була добута, впольована мисливцями за морським звірем. Олександр Гордієнко, Вікторія Чернявська, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини.
На цьому я з вами прощаюсь, бажаю вам гарного продовження дня. Наступний випуск новин дивіться о 17:00.